Вони його щось там так приперли, що він все, що вони скажуть, він і робить. Треба законодавче, щоб було. Так про, а ти думаєш, що вони по-іншому щось зробили? Законодавче зробили. Щоб вони сказали, так, дійсно. Роман вже краще законодавець, ніж я. Бо в нього там стільки практики. Треба ще раз перепитати, Кіобленерго це ж ДТЕК? Бо там же ж... Ну тобі перепитати треба, а в них Львів Обленерго теж ДТЕК. Ну... Ні, ну вони їх якось приперли ДТЕК, там. ДТЕК, то ДТЕК, правильно, правильно. Ромачка, привіт. Можна пару запитань тобі? Чуєш що? А ну розкажи мені, будь ласка, вже тепер свідомо, чим ви там ото ДТЕК свій приперли до стінки? Чуєш що, а можу я дати Сережі телефончик, він тобі зателефонує, і ти йому все це порозказуєш. Чуєш? А в тебе є документи якісь? А, ну скинь, будь ласка, я тоді поділюся тут Київобленерго. Так, чуєш що, Ром? Чуєш, а ви що їх заставили? А що ви їх заставили робити? Що вони роблять зараз?